Zipelor Spray втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. В 11-му сезоні я нарешті втілю свою мрію в реальність і вийду на найкрутішу музичну сцену нашої країни. Привіт, як тебе звати? Розкажи, будь ласка, про себе. Мене звуть Айріс. Яке гарне ім'я. Я з міста Харків. Айріс, дуже приємно з тобою познайомитись. Звісно, що я дуже люблю цю пісню і хочу зробити тобі комплімент, як ти її переробила, як по-своєму заспівала. В тебе цікава дуже манера. Вона може комусь дуже подобатись, може ні. І це нормальна ситуація. Трохи не відчула сили, яку я шукаю в свою команду, пробач, але приходь, будь ласка, наступного року. Я дякую вам за це. Дякую тобі. Айріс, ви молодець, ви гарно заспівали, все класно зробили. Класно, що ви експериментуєте, класно, що ви сміливо йдете до якихось там нових пошуків у музиці. Я вже трошечки починаю такий бути вибагливіший, мало місць залишається у команді. Але ви заспівали дуже вдало. Ви така красуня, ви дуже гарно виглядаєте на сцені. Я вам пропоную не засмучуватися, а обов'язково приходити ще, ну і писати пісні свої. Я дякую вам. Я розумію це. Дякую. Буду писати свої пісні, і я мрію ще одного разу зустрітися з вами, можливо, на цій сцені. Дякую вам. А можливо, і на своїй великій сцені, де ми будемо вашими глядачами. Заряджаю вас любов'ю. Дякую. Дякуємо. Друзі, засмутилися. Привіт. Не треба засмучуватися. Я дуже вдячна за цей досвід. Це неймовірно. Одна з сотні найкращих. Ті, хто потрапив на сліпі прослуховування, це вже величезний крок. Розумієш? Я дякую вам за це. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Що була з нами. Дякую. До зустрічі. Отже, це трапилось. Ми перезавантажили «Голос країни». Для того, щоб відкрити для вас нові, неймовірні, особливі таланти, дивись ексклюзивно на 1+1 та на 1+1 відео. Дивись «Голос країни» ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 та на 1+1 відео.